X35 K4 TKL – механічна дротова клавіатура з RGB-підсвіткою для справжніх геймерів та тих, кому важливий зовнішній вигляд клавіатури. Адже шестизонне підсвічування – це щось неймовірне. А всі налаштування можна здійснити за допомогою самої клавіатури. Без цифрового блоку та ключа, з металевою пластиною, посиленими друкованою платою та корпусом, з механічними клавішними перемикачами, що швидко спрацьовують та мають ресурс 70 мільйонів натискань. Усього 78 клавіш з легким ходом. Довжина кабелю – 2 метри. Інтерфейс під'єднання – USB.